це знову відділ справ іноземців мазовєцького воєводства. Я тут частий гість. І сьогодні я тут з приводу коригування внесків. Мені прийшов лист з відділу справ іноземців про те, що я повинен своєю рукою зробити деякі виправлення у документах. Найцікавіше, що він мені прийшов на адресу проживання, а не на адресу фірми. Ніхто не міг би здогадатися, що буде саме так. Ось в цей кабінет я зараз зайду. Буде така собі, але розмову передасть, сподіваюся. Або це буде друга серія. Я маю тут забрати 5 дозволів на працю на склади у Варшаві.